У православних християн дуже важливе місце займає сім'я. Якщо чоловік не прийняв монашество, то самий правильний путь – создавати сім'ю і в ній разом з жіною, з дітьми, внуками, а многим дає Бог видіти і правнуків, розвиватися, підніматися і готуватися до Царства Божого. Бо всім відомо, що колективно легше спасатися. Чоловік і жінка, обоє віруючі, це вже крепость, це великий замок, то велика сила, поки вони в любові, в єдинстві, ніякі соблазни цього світа розбити їх союз не можуть. Но достатньо одному з них послабнути, і вже сатана вводить свою програму, і сім'я розпадається. З другого боку, уже в сім'ї є моменти, коли наші діти, наслухавшись уличних бесід, начитавшись бульварних газет, наслухавшись лживого телебачення, на 99% лживої, напозиравшись в цьому світі различних інтересів, казок, многі діти перестають довіряти батькам і виходять на вулицю у вольне плавання. Ну, естественно, там чекає їх той самий вовк, котрий чекає овечку непослушну. Бо всі трубодури, або ті, що проповідують через современне телевидення, котрі постійно говорять і дурять молодь до свободної любві, а потім виясняється, що овечку на свободну любов видурив вовк. В тому відношенню всі, хто відпав у сім'ї від батьків, неумолимо попадав у цьому світі на вовчі зуби. Як батькам вестися тоді, коли син, друг, заігрався в цьому світі? Дочка Іаїра захворіла дуже сильно. Річ йде про хвороту або фізичну, або духовну. Коли наші діти перестають слухатися, вони починають хворіти духовно, перестають надіятися на Бога, надіються на себе і на мнення брехливого телевізора. І от тоді вони завмирають. Но подобно тому, як коли чоловік має некий стан завмирання, коли він уже впав у неку кому бездуховності, там потребується вже серйозна поміч. Ісус іде зціляти дочку Іаїра. А от по дорозі случилося ще одне зцілення, інтересне і таїнственне. Напоминаємо, що нам Бог деколи дарує у нашому життю сотні таїнственних ісцілень, за котрі ми можемо не знати, но заболівши поганими болезнями, вплоть до самих страшних, силою Божою зціляємося і деколи не замічаємо. Одна жона має кровоточива, у неї кровотеча жіноча, не останавливається, безконтрольна. Вона підійшла до Ісуса, прикуснулася його риз, його плаття, і вдруг почула, що ток крові остановився. Вона у радості була великій славні, но Ісус остановився, розвернувся і сказав: «Хто до мене дотулився?» Апостоли кажуть: «Господи, та що таке кажеш? Та тут маса людей». І тоді жінка зрозуміла, що не втаїться, призналася. Чому Господь таке сказав? Невже Господь не знав, що то жінка? Знав, але хотів показати тим людям і нам з вами. Многі се притуляли до Ісуса, многі ходили до церкви, многі, но жінка, котра з вірою прийшла, отримала нагороду. Тільки ті, хто з нас має віру во Христа, повну, свідому, глибоку, такий чоловік і отримує від Бога ісцілення. Жінко, віра твоя спасла тебе. Не сказав я, Христос, віра твоя спасла тебе. І нам треба бути такими, пам'ятати, що віра наша має бути спасительна. Чому ми так держимося канонічної церкви? Тому що там є спасіння. Чому ми держимося канонічної церкви? Бо знаємо, що там є благодать Божія, ісціляюча і спасаюча.
Приходять від начальника синагоги, люди сказали: слухай, не движи вчителя, не веди його, дочка померла. І Господь каже їм, батькові: вона не померла, вона спить. Господь взяв лише 3 вірних – Петра, Якова, Яна, батьків, і помолився коло дівчини. І як Бог властю імущий давати життя або забрати життя, в даному випадку вертає дух життя до дівчини і піднімає її як живу. Ми повинні пам'ятати, що і наші діти, синов'я і дочки попадають в цьому світі в различні перипетії, напасті, суєти, обмани, всякі там наркотики, блуди, нечистота, мерзі, запустіння, обмани. Ну от, спасіння від того кусання вовчого, віра во Христа і довір'я Богу. Батьки з любов'ю просили Господа, і Господь ісцелив дочку Іаїра. І ми сьогодні просимо: Боже, благослови наших сімейних людей, щоб в наших сім'ях царила любов і довір'я дітей до батьків, а батьків до дітей. У апостола Павла є такі слова, за них час забуваємо: батьки, не роздражайте своїх дітей, показуйте їм приклад. А от ви, діти, теж проявляйте послушання. У сім'ях, де діти воспитані, авторитет нянька і мамки, дідика і бабки непрерікаємий. Господи, і ще раз просимо, благослови наші сім'ї, щоб батьки любили дітей і бачили в них, деколи непослушних, но майкрасних. Казало би, це такий простий момент, але коли діти мають любов до батьків, то вони легше розвиваються, вони легше учаться в школі, вони з достоїнством ведуть себе. Ми деколи думаємо, звідки наші люди, і ми з вами володіємо говорити любими язиками, але материнським має ліпше, тому що наші мами – це учителька язика, культури, традицій, релігії. І недаром кажуть, що з молоком матері передається усе багатство національне. Тому у кожному народі православному культ поваги до мами такий великий, що безпрекословний, а в релігії у нас є величественна мама над всіми мама, Божа Мати. І Ти, Божа Мати, всіх нас благослови, ми Твої діти, всіх наших мам благослови, научи хлопчиків і дівчаток берегти чистоту до брака, до сім'ї, бо лише так поступаючи, навчає добре дітей жити, привчає дітей до поваги до батьків, а батьків поваги до дітей і бережного відношення до дітей. Така лиш молитва спасає, і тут на землі Бог оберігає нас, а у вічності разом з святими зможемо наслідувати царство любові, царство чистоти і правди, царство вічної. Амінь.